Додаткові 10 пунктів обмежень до існуючих діятимуть в Україні під час святкового локдауну з 8 по 25 січня 2021 року. Вони будуть стосуватися основних таких моментів, це будуть заклади торгівлі, але з поправкою на те, що можна буде купити продукти харчування, ліки, ветпрепарати, побутову хімію, засоби особистої гігієни, це можна буде придбати спокійно. Заборона буде стосуватися масових розважальних закладів, нічні клуби, дискотеки, обмеження будуть до повної заборони роботи кафе, ресторанів, інших закладів громадського харчування, тільки із обслуговуванням на виніс. Заборонено у цей період відвідувати спортзали, фітнес-центри, басейни, спортивні заходи без участі глядачів. Салони краси функціонуватимуть з дотриманням карантинних норм за попереднім записом клієнтів. Гірськолижні курорти працюватимуть у звичному режимі, обмеження стосуватимуться закладів харчування. Дозволений лише сніданок, решта прийомів їжі у номерах. Садочки будуть працювати, обмеження будуть стосуватися тільки закладів освіти. Транспорт як курсував, так і буде курсувати. Тобто на цю сферу не ніякі обмеження не запроваджуються. Мета таких заходів – утримати епідситуацію хоча б на теперішньому рівні. Наразі завантаженість медзакладів хворими на COVID-19 у Закарпатті – 30%. Це 1885 ліжок, із яких понад 73% під'єднані до кисню. По області 209 апаратів ШВЛ, 118 виділені під ковід, і на сьогодні 6 пацієнтів знаходяться на апаратах ШВЛ. За попередню добу 837 тестів методом ПЛР зроблено мешканцям області, 76 з них позитивних. Тобто загалом більше 28 тисяч проведено ПЛР, виявлених ПЛР позитивних пацієнтів. З початку пандемії 86% закарпатців хворих на коронавірус одужали, 2% з гаком, тобто 608 пацієнтів померли. Наразі 11%, а це 3280 осіб, лікуються. Лікарі з обмеженим оптимізмом відмічають покращення під ситуацією у краї. Хоча медики готові до погіршення після свят, проте сподіваються на краще.